На роботу вийшли, та працювати не стали. Так сьогодні зробили працівники заводу обважених ведучих та бурильних труб у Сумах через невиплачену їм заробітну плату за останні 3 місяці. Їм заборгували близько 30 мільйонів гривень. Більше у сюжеті Катерини Гладенко. 300 працівників зміни вийшли сьогодні на роботу та працювати не стали. Один з мітингуючих, Віталій, розповідає, заробітну плату не отримують за останні 3,5 місяці. У кожного з них накопичився борг близько 30 тисяч гривень. Це вже длиться з лютого місяця. Завод не перестає працювати. Три зміни. Перша, друга, третя. Цілодобово. Одгрузка йде. Товар йде, закази йдуть, все йде, а виплати нема. На наші требування ніхто не хоче адекватно відповідати. Жити треба за що? Кожному треба. У кожного там сім'я, там як-то щось, ну, і платіжки, і їм ще то, допустимо, на підприємство приходить, як-то, то от ми заплатили. Їм рахунки на підприємства приходять, ось ми сплатили. Так це ваші проблеми. Наші проблеми ніхто не питає, чим нам сплачувати. А якщо їжі немає, як робочий буде тягти? Цю заробітну плату не платять, і заборгованість ніхто не збирається виплачувати. Навіть не обіцяють, взагалі тиша. Навіть не обіцяють, взагалі тишина. Труби все йде, куди воно дівається, неізвісно. Будемо стояти, будемо, а що робити? Будемо устраювати забастовки. Що ж робити? Ну, жити за що то треба. Кожен день на роботу їздить, треба ж тролейбус. До мітингуючих вийшов директор заводу Сергій Шибістий, який затримку пояснив боргами, які накопичились за попереднього керівництва. Рахунки заводу за борги арештували минулого четверга. Плохо працював завод в предыдущі времена. Погано працював завод попередні часи, тому і склалась така ситуація. Зараз у нас кредиторська заборгованість близько 200 мільйонів гривень. Це все було зроблено минулого року. 104 мільйони за феросплави, за послуги, за матеріали. 28 мільйонів ми винні за зарплату, без податків. З податками близько 30 мільйонів. Те, що тут говорять, що усім зарплату весь час платили, її перестали платити у лютому минулого року. Питання зараз вирішується на найвищому рівні. Думаю, через 2-3 дні вирішиться питання по оплаті. Через 2-3 дні вирішиться питання по оплаті. Всього на заводі близько 600 працівників. За словами мітингуючих, не стануть до роботи доти, доки не отримають гроші. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. Завод обважених і ведучих труб, збудований у Сумах наприкінці 80-х років минулого століття, був у складі на той час машинобудівного науково-виробничого об'єднання імені Фрунзе. Завод спеціалізується на виробництві машин та обладнання для добувної промисловості і будівництва. Засновником є кіпрська компанія «Intergrowth Investments Limited». Кінцевий бенефіціар – Володимир Лук'яненко-молодший.